Просто не переписали. Единички, тройки – это условно. Да, это типа вага этих двух. Вова, не крутись. Вот так.
можна бути. Лише вершина F тому останньою позначеною постійною стає вершина F. Тобто P є F. Нічого не перераховується. А можете ще раз пояснити? Лариса Іванівна, як ви знайшли короткий шлях? Да, ні, ще раз по табличці поясніть. Спасибо.